Каштановий сквер торік став місцем для пілотного проєкту з декоративного озеленення та реконструкції освітлення. Я розумію, що те, що тут я вам зараз покажу, воно не є супер яким-то із системи благоустройства, але тим не менше, це перші шаги для того, щоб зробити город краще. Саме в цьому сквері вперше з'явилось ампельне озеленення, тобто квіти у підвісних горщиках. До речі, це спеціальні термовазони, які тримають вологу до 2 тижнів. Так значно спрощується полив та догляд. Також в сквері повністю замінили освітлення з використанням енергозберігаючих світильників. У планах департаменту ЖКГ зробити врешті-решт зеленими і газони. Проблема в тому, що каштани дають багато тіні, і далеко не кожній рослині це подобається. А головні проблеми озеленення міста Володимир Корчагов назвав дуже чітко. Для того, щоб в місті було все зелене і можливість приживання трави, дерев і всього прочого зеленого, скажімо так, господарства, необхідно полив, в першу чергу, і обслуговування. В місті лише 12 скверів обладнані стаціонарними системами для поливу. Зараз розробили проєктну документацію на реконструкцію ще 5, в яких такі системи передбачені. Але залишається питання з фінансуванням робіт. Володимир Корчагов сподівається, що хоча б 1 чи 2 сквери в цьому році оновлять. Крім цього, заступник директора департаменту ЖКГ зауважив, що віднині в місті нові дерева висаджують виключно з грудою землі. Це фактично гарантує 100% виживання саджанці. Фактично, будь-яке дерево, якщо за ним ухажувати, буде жити в місті Миколаєві. Якщо дерево, яке є дерево, яке поливаєш, дерево, яке обслуговуєш, приживеться завжди. Полив залишається головною проблемою півдня України, і Миколаїв не виключення. Вже сьогодні вода для цього коштує немало, а тарифи продовжують зростати. Ще одна проблема – розплідник. В місті такий є, але з зернятка він дерева не вирощує. До того ж, він приватний. Питомник, який на перегоні Широкобалковському, це агрофірма «Зелене господарство». Там теж вони закупають маленькі, вирощують їх самі, прививають к уровню, не к уровню, а акліматизують к нашим условиям і, відповідно, висаджують на території міста. Взагалі ж зелений фонд міста старіє катастрофічно, так як і житловий. Більшість дерев саджали ще у 50-х роках. Наймолодші масові посадки – 70-ті роки минулого століття. Дмитро Тьосов, Павло Ткаченко, МСН.